Зараз десятикласниця Тетяна Кульпа виконує патріотичну композицію про війни різних часів в Україні. На урочистості запросили батьків героя України Віктора Гурняка. Він бігав сюди в школу, він був дуже старанним, чемним, сумлінним, навчався досить добре, до 5 класу навіть з похвальними листами закінчував. Це дуже важливий день для нас всіх, і ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми зараз тут, і хто зараз стоїть на захисті нашої батьківщини. Військовослужбовець Андрій Череватий – односельчанин Віктора Гурняка. Сюди іменно я прийшов, тому що школа імені Віктора Гурняка, а особисто я його знав, тому що ми якби з одного краю, ми з одного села. І я сюди прийшов, тому що якби волонтерська допомога надходила до нас іменно від цієї школи. І було дуже приємно читати, витягуючи ті малесенькі записочки з носків, з рукавиць, що про нас думають, дбають. І такими, хоча б маленькими, але такими вчинками вони нас зігрівали іменно в ті моменти, коли було холодно, не тільки в буквальному розумінні цього слова. Вечір пам'яті готували 2 місяці, каже класний керівник 7-го А-класу Людмила Вольська. До заходу долучилися 70 учнів. Допомагали в підготовці сценарію, підбирали номери, вибирали вірші, користувалися інтернетом, навіть виявили бажання виконувати самі пісні. Ми хочемо цим заходом підтримати всіх військових, які зараз воюють на сході нашої країни, і ми дуже вдячні їм за те, що вони захищають нас. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.